Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про ударну хвильову терапію серця. Це фізіотерапевтичний метод, який оснований на дії перетворених ультразвукових хвиль на серцевий м'яз. Серцевий м'яз кровозабезпечується крупними судинами, тими, які проходять на поверхні міокарду, і мікроциркуляторним руслом, яке знаходиться, це дрібні судини, які знаходяться в товщі міокарду. І ось для того, щоб оці колатералі, які знаходяться в товщі міокарду, вони краще розвивались, вони росли і допомагали крупним судинам, які, можливо, вже уражені атеросклеротичним процесом і мають атеросклеротичні бляшки, щоб вони допомагали кровозабезпечувати серцевий м'яз. Для цього і створена така методика ударно-хвильової терапії серця для того, щоб запустити ріст колатералей. Сама по собі методика, вона має в собі декілька процедур і декілька курсів лікування. Якщо хтось зацікавлений у проведенні ударно-хвильової терапії серця, він може зв'язатися з менеджерами санаторію, записатися на прийом кардіолога і досконало ознайомитися із проведенням процедури і усіма іншими деталями. За ефективністю ударна хвильова терапія серця в результаті має зменшення кількості приступів стенокардії, зменшення кількості препаратів лікарських, які приймає пацієнт, і покращення загального стану пацієнта. Можуть записуватися на цю процедуру люди, які вже мали стентування, інфаркти і які ще не мали серйозних гострих проблем і серцево-судинних катастроф. Не кожна людина може займатися фізичними навантаженнями і особливо інтервальними, і з підвищенням навантаження. Такі методики фізичного навантаження, фізичних тренувань, вони теж допомагають рости колатералям в серцевому м'язі. Але маючи коморбідну патологію, захворювання хребта, захворювання суглобів, вікові зміни, якісь інші зміни, які не дають можливості так фізично тренуватися. Ударно-хвильова терапія серця для таких людей – це просто знахідка і допомога їхньому серцю покращити кровозабезпечення, покращити мікроциркуляцію і покращити загальний стан і якість життя.